Пожежа в торговельному центрі на проспекті Олександра Поля, 11. Повідомлення про займання до служби порятунку надійшло о 20:41, 16 квітня. Горіло на 4-му поверсі у серверній кімнаті. Із вікон видно було відкрите полум'я. Вогонь знищив меблі і техніку. На порятунок прибули 18 надзвичайників, працювали 4 пожежні машини. Людей, які були в приміщенні, вивели. Загиблих чи постраждалих немає. Повністю усунули пожежу о 21:46. Обов'язково збирати вас, щоб вони бачили. Помощники АТП.